Робим службы, мы прагнем и здобыть службы. А опроч того, садок анис не прагне. Тен баджан, то и есть наше житие. Я не бонде мог отжутить баджан. Такая реализация того баджана, такая реализация бенди у садака. Свят бенди с одной стороны, а садака уж бенди по другой стороне. Баджан то есть процесс и то есть цель. Опроч того, нис не потребно робить. Раз, разумею, что сейчас час отпочинку, уже не потребно ничего робить и уже нема жадных правней. Садака вежи. Кеды бакта вызволены от анатх, от образ. Тогда он уж зачина такой правдивый баджан. Бакта мысли же, если я цудзенье буду робить баджан, то я буду мог в этом житю пусть далеко. Але то бардзо жадкие. Народ там дастакур мови, то есть бардзо жадкие. Что опроч баджана шраванам киртанам роби бакта? Только то теши го, вшистко инне то выдайся нема сенсу, такая реализация. То можем достать в садху сандзе. Ты лилы радамадавы, настрой дасья и вацалии, те, кто маем эшварья гьяны, они не могут того зрозуметь. И те, кто же мыслим, что они сом тим тялым, в Бхакти Сандарбхе Жива Госвами Пад муви, что та лила Говинды разом с Махабхава Майи Радарани, человек, который мысли, что он есть материальное тяло, что он ма ойца чи сына, для них не есть добре слухать лилы. И для бхактов в Айшварья Бхаве то не добре слухать лилы. Карми, гьяни, йогини, они сом бардзо далеко от тих тематов. Так туже робим чось інего, ніж баджан, они бардзо далеко. Только бхактові, які цьогодні робим баджан, они могом зрозуміти лили. Гьяні, які завжди медитуємо на брахмаджйоті, муктиваді, те, які завжди робимо яги, щоб пусть на небянські планети, те, які хочемо розпуститися в брахмаджйоті, йогіні, які сам погружені в реалізацію параматми. Але бхакта, он завжди в настрою того, що он є слугом Кришни. Те, хто же вельбім в настрою Гопі Бхави, те, хто же сом слугами слуг, те, хто же мислім, що я єстим слуга, слуги Махапрабу. В той сам спосіб во Вріндаван серед колежанок Радарані я єстим молода дівчина. Я бардзо атракційна і пінкна. Так я бенди видіть себе. Бхакта молится до Шри Кришны и прагни достать правдивое бом службе и осягнуть Радарани, стать ей наиближшей коллежанкой, наиближшим коллежанком. Thank you.
так і Бхакта Кохара Дарані є ще барді, ніж Кришне. Бхакта завжди паче на Рада Мадава, на Рада Мадави, кіди ані сом разом. І яко служонця Радарані, вона служить теж Кришні. І мислі, як я можу Радарані зробити споткання Радарані з Кришном. І вона служить Радарані разом з Кришном. І в той спосіб ми мусимо медитувати на себе, як на молодому дівчині, яка є дуже... Bardzo jest dobra we wszystkich sztukach. W ten sposób sadak w Brahma Mukhurte medytuje na siebie jako na Kinkari Radharani. Nasze acharyowie, one dali nam przykład tego swoim życiem. І хоча ж вони са вічні товариші Радарані, вони показують нам приклад, як то робити, і те реалізації залишили для нас. Якщо б вони не написали грантхи і те версети, якщо не було б грантх, то все було б темне в коло. І ми не мали б прикладу. Наротам Дас Такур дуже ясно писав то на Бенгалі. Те, хто ж студіює Према Бхакти Чандрики, для них та стежка бензі дуже ясна. На то, на що медитуємо в садані, то достанемо. То і бензі. На цьому медитуємо, то бензі. То такий процес на стежці Рагануги. То, о чим будете мислити, що будете мовити, то і бензі. Будете мовити щось злого, бензі зле. Будете мислити о чимось добрим, то так і бензі. Наше прагнення, то і є наш баджан. То, що прагнемо, того достанемо. Найперш ми мусимо прагнути садани. Ми прагнемо садани. Я хочу робити баджан. І ціль є достати преми. Ціль того баджану. Махапрабху дав нам такий пінкний санкіртан, місце служби і харікатхе. Хто може повідати, же он не може успокоїти свій умисл в часі санкіртану. Чи ваше серце, як видите гуру і вайшнава, чи ви не чуєте, що то ваші люди? Як видите буства, то ви не чуєте спокій? Як бачите на буства, чи ви не чуєте, що то і є наш Бог? Як приїжджаєте до Дхами, чи ваше серце не занужається в Бхаве? Та Дхама є виповнена трансцендентальним таким спокоєм. І наше тіло погрунжується в то. Ми мусимо дуже уважно співати кіртан. Співати о формі і цехах Пана Бога. Чи ми будемо плакати? Очевидно, що будемо. Я буду дуже... Я буду волати моєго Бога, і моє тіло буде мокре від вес. Моє прагнення – то і є мій баджан. Зараз час відпочинку. Юж не мусимо робити. Гурудев дав нам такий час відпочинку. Опроч баджану, попросту
Мешкайте в Дхаме. Тут есть всё. Гурудев мови. Мешкайте в Дхаме. Только когда будете мешкать тут, только тогда будете могли зрозуметь, о чём тут ходит. Юшвенцы нигде не почимы. Ни на якісь речі, ні на убранні. Я бенди завжди приймувати компіль в чистих, в чистій воді Ямуни. Я бенди мук видіть пінкність їй, їй небесні води. Я бенди чуть екстази от преми. Мрувки бендом бігати по моєму тілу. От преми. Для того наші чарьові приймували компіль 3 рази в день. Робили компіль. То є баджана нурагі. Он ради. Вовувати Кришне. Ми будемо вовувати Кришне. Я бенди ще добре джавасі і питати їх, де місце гірші Кришни? Я бенди співати о расі ради Кришни. Кіди я бенди радосні спацірувати по Вріндавані? Кіди достану то щастя? Юж вистачить мені того матеріального щастя. В тим світі нема того, такого щастя, яке ще не досталісті. Махаджани мовим, юж бивом і девом на небесних планетах, Індром, Варуном, Брахмом. Юж видів танці на Гандхарвалоках і співи. А зараз я ж того не хоче. Нама, то є чинтамані. Дхама, то є чинтамані. Коли ви приїли схоронення чинтамані, коли ви знайдуєтеся коло лотосових ступ Гурудеви і Вайшнавів, о чим не помислите, все достанете. Садана, то есть яко такі, о, вот, который уж так поспел, не вем, як доповедь, такі уж готові. Ще тим, як гарник з гліни ще не вложили до огня, то не можна налять води до нього, але як он уж бензі готовий, як ми будемо готові, то все зрозуміємо. А зараз ми на ступені садани. І сідхи теж пізні прийдуть до нас. Як учень, який добре все учить, він ніколи все не мертвий, який достане такі знаки, чи як то. Не мусимо мислити о сідхах. Ступню садани. Коли бхакта чує там сводич, він розуміє, що то є правдивий нектар. Радарані то учвала раса маї. Вона робить дуже чудові розривки. Я бенди тішиться її розривками і тим часом бенди мешкать коло неї. І бенди бачить на пінкно її форми, цех, аромат, і бенди служить їй. То і є бхакти. Серце плаче о службі до Радарані. Прошу, виповні моє прагнення. Ні з іннего не прагне. Коли я бенди мог достати таке обсування сакі.
Чи та служба є трудна? Ні, я тільки бенди збирати квіти, робити гірлянди. Навіть на рівні сада, на ступню садани ви можете робити гірлянди, обирати на буство. То, що робите на ступню садани, то і будете робити. Не будете робити ні нового, ви можете робити гірлянди і обирати на буство. І так, коли достанемо ступінь сітхи, то будемо то саме робити. Там теж будемо робити гірлянди і офірувати в той сам спосіб. В той сам спосіб садана то і є сітхи, а сітхи то і є садана. Не будемо робити щось інше. Тен, хто реалізує бхакті-сіданти, тен ніколи не буде лінівий в службі, бо там я буду робити то саме. В духовному світі я буду оповідати Радарані о Кришні, буду мовити Кришна Катхе. Як Ішварі Пуріпад оповідав о Кришна Лілі, о його цехах цілий час. Так і тут ми мусимо оповідати Кришна Катхе, Гуру, Вишнавам, давати катхи для Махапрабу. І не ціна доповімі. Танч. А я повім. Надо повідомити танч, і я будемося танчити. І це надо мовити до всіх бактів, щоб вони танчили і на кінці сам починати танцювати. І там той сам санкіртан буде. Що робимо тут? Сорі, прирвався. Якщо ви мислите, що то є ружниця, то означає, що не шануєте саме бхакті. Як тільки ви в то увіжите, ваше буство бендом живе і бендом грати з вами. І дадзом вам реалізації. І садака зрозуміє, що його буство то не просто, не попросту образик. То і є сам пан Бог. Я бенди цілий час пашить на них. Ми тільки того і прагнемо, і видіть завжди моєго Бога в святині. Я буду видіти його на образках, я буду видіти його, коли буду медитувати. І цілий час з великим прагненням буду видіти моєго Бога. Коли ж я буду мати віри? Всі мовимо. Коли то буде? Але Бенді, Бакта мові, кіди то Бенді? Кіди я осьонгну то? Кіди я осьонгну достатньо там ласки? Так співа народам Дастакур. Господь Пад мові, як тільки ви прийшли до в Дхами, та ласка, ктором да нам Дхама, по тій ласці осьонгнемо Бога. Та ласка, по которой достались мы Дхамы, та сама ласка дана нам Кришны и Радарани. Кто-то может поверить, что ты не есть готовый, не есть квалификованный. Но что я могу с этим сделать? Но если есть хороба, то есть и леки на том хоробе, то нама. Повторяю з нами, я можу позбавитися тієї хвороби. Коли я співам кіртан, повторяю нами всі мої такі недосконалості, вони відходять.
Як то було з Аджамілом? Для того, якщо б ми мали тисячі недосконалостей, я б не тримав їх з собою. Я мав там торебку з всіми своїми недосконалостями і з тим торебком в руках, з торбом тих недосконалостей, я б не... Я буду говорить твоим нами. Они отойдут, они не будут вечно с нами. Мы повторяем имя Радхи, и мы все очищаем. И та торба потроху стає легкой. Потроху она будет легкой. Те недосконалости никогда не застанут с нами вечно. Навіть тіло то не є вічне, то як можуть недосконалості бути вічні? Хтось мовить, тут ти так брудно, ти ліпиву, але не марчся, прийде дощ і все умиє. Коли ж я достану там ласки? Коли достану то прагнення? Достану чи ні? Я один раз ще до святині в Повдньовій Індії, щоб весь там потрібно стати в колейці 10 чи 12 годин, але як тільки як ви стаєте в колейці, ви потроху все рушаєте до цілю. Не стаєте в одному місці, потроху йдете до пшоду. Шри патрилізує сводич і пінь кнора дирані. То тишині сі садана раса. Та раса обуді нашому сварупе. Як можна запалити джевно, та в той самий спосіб огінь бхави потроху входить до нашого тіла, і з часом ми чуємо, що тіла навіть нема. Бандиці чули, що тіла нема. І в середку садака Бенді чуть обійман, що он є Горадас, Рададас і Кришнадасі. І не належить ні до кого. Не буде він нікому служити. Гурудев дозволив мені від всіх ін. Горанга дас і рада. В той самий спосіб я повинен мислити, що я стам слугом Гори робить Шраваним Кіртанам і розвіяти цей обійман. І запомні о пришвості. Медитує на лотосовні стопи радарані. Цілий світ буде для мене пустий. Де є ще вам ість? Всі сторони є пусте. А пусте 10 сторон керунків. Радрада, сорі, не було засінку. Часами якісь на нашій стежці появляються якісь перешкоди, як у часами жека повинні якісь перешкоди, вона не встає в місце, а тільки оміяти перешкоди і не встає в місце.
Жека не ве, что то значит се зачимати. И Садека не зна, не ве, что то значит заставить баджан. И идти до пшоду и не зачимуйтеся. Люди мовим, баба, мусите далее робить парикрам, не зачимуйся, баба, не зачимуйся, иди далее. То есть стежка садака. А мешка он стутый в тхаме, повторяя с имя Радхи, слухая он с катха Радарани. Так садака бенди спендит свой час, и втеды, деньги у вас Радарани, талилы, отвожимся садаку. Он бенди видео талилы. Он забачит их. Забачит Радарани, иди. Она так светит же всичко, в кого есть освенцовано тем святым. Слышь он сводки, двенька ей дзвонечков за ступ, говинда паче пастронах. Радарани пшенди ходила по врадже. Кришна или лад Кришна граз своими товарищами, граз Радарани, Шемасудар с таком милостью и шацунким бежи Радарани и бежи ей до кунджи. Тут Кришна есть слугом Радарани. В иных местах он есть Пан Бог, а во врадже он не есть Пан Бог. Навод, якось птак не мысли же, он есть Пан Бог. Так, часами попуги, они спевают хвалы Кришны, але таки попуги, которые кобеты, шари, они мовим. Так ображаем Кришны. Они мовим Радарани, то як сводки овоц, такі менькі. А хто там Кришна? Он попросту якийсь сухий кокос. Так птахи між собою так розмовляємо. Кришна своїми руками омиває стопи Радарані. Он обмиває Шримати і садить йом коло себе. А часто сама Радарані мові, для чого ти стоїш? Усонді у мені на асане, а сам стоїш, сяде коло мені. А Шемасундар мислі, як же я, звикли слуга, могай усьонці коло королеви Вріндавани. А Радарані мові, сядай. Тут є питання. Питання без Радарані питася: Кришна, для чого ти так кохаш мене? Що ви мені такого? Що такого ви мені, що я цілий час можу служити тобі без різних пришкод? Радарані пита: що ти знала ви мені? А що може відповісти на то Шемасундар? Он не може знати слов. Така милость Радамадави один до одного, до другого. Тут нема слов. Кришна зачина плакати, а Радарані питася, що ти знала ви мені? І ти ж зачина плакати. Кришна не може знати відповіді. Пінькнут ваші Радарані, є шяма освенцоны ей святым. И от того Кришна еще барди пенькны. Для чего не отповедаешь? То трудное питание, дай мне просто там отповедь. Что знала вы мне? Але Кришна ни с ней может отповедить. Радарани усмехайся. И Радарани своей начина вытирать узы Кришны. Что такого трудного? Только запитала, для чего меня на теле кохаш?
Ты ли милости в рынках Радарани, в той сводке Лили Кинкари, можешь тешиться обцеванием Радамадавы между собой, а она служит им. Она мадужа службы Радамадави. Радарани учит ее службе. Как научитель учит своего учня, так и Радарани всем у нас научит. Кишори светися, как тысянцы блискавиц. Ей тваж, то яко образок самой Ананды. У Винодини уста подобны овоцам бимбы. Цяло тяло ей светися. Ей очі подобны на платки небескіго лотосу. Радарані то сводки буство нових гір Нікунджі. Прабхананда Сарасвати Пад цілий час модліся до неї. Я завжди хочу бачити тебе в своєму серці, в своїй медитації. Забачте, який єдин ціль он завжди ма. Госвамі Пад мові, що слухає он стом катхе. Слухає он о тим, о свого гуру, чи о саду. Робін Шраваном. Он починає розуміти цей садок, розвіяти таке розуміння. Його серце бендісі очищаться, і он достане спорті. Робін Шравана, ми будемо прагнути бачити те ліли, або Робін Баджан, Бакті, очисти наше серце, і спорті появиться в нашому серці. І втеді садека, он бенді притягнений своїм целям. Слушає он скатхе, чи коли он студіює грантхи, садека достане, серце бенді очищено, і садека бенді прагнув достати спорті. Як чоловік, який чогось прагне, он завжди хоче достати свою ціль. Чоловік, який має шацунок, хоче ще більше шацунку, а чоловік, який має багатство, ще більше багатства хоче. Це сам спосіб. Бактові на стежці Рагануги бендом дуже прагнуть достати свою ціль. До тієї пори, допоки цель садика не є осягненти. А студіюці грантхи, оповідайте о тих лілах. Навіть якщо нема кому слухати. Ваше серце буде очищено, і ви достанете спорті. Слухаючи те найвищі темати, ми тим самим способом робимо садини. То є садина. І пізні, то є сітхи. Слухать і оповідати Горага Вінда Катхе. Всі це можуть слухати те ліли. Всі це можуть оповідати. Всі це можуть студіювати гранхи. Читати версети наших махаджанов. І найліпша садина то робить садини самим. Якщо нема слухачі, мусимо то робити самі. Не мусимо очікувати помоці від інших. Як в тим матеріальному світі, не мусимо чекати, що хтось нам поможе. Так і на стежці садини, садика мусить йти сам. Що він мені мог завжди мати саду, який
будет оповедать. Не, он будет сам давать себе катхе, слухать сам себе, студивать грандхи. Бхакта мусит быть вполне незалежный, и в том его моц. Всем же в небе не может поравнаться с твоим Радарани. Не можно поравнать певне ксенжица с твоим Радарани. Радарани обдажа життям с Чемасундары. Если нема Радарани, то Чемасундара трати свое житие. Кеды та Радарани бензи задоволена мном? Чи бензи она кедись мном задоволена? Очевидно же бензи. Если не бензи задоволена, то по что она нас тут приволала? Для чего пришли мы до ей сидибы? Она мусит быть задоволена нами. Кеды та Радарани бензи задоволена мном? Кеды она жути на мне свой ласкавый взрук? Деньги Ласы Махапрабху, утро споткамся снова для харикатхе.